Я нагадую, що через FQ ми позначаємо, що ми так позначаємо? Поле, яке складається з двох елементів. І ми вже знаємо, які існують поля і яких полів не існує, завдяки головній характеризаційній теоремі скінчених полів. І ми знаємо, що якщо скінчене поле FQ існує, значить Q є степенем простого числа. І більш того, ми знаємо, що для будь-якого P, для будь-якого N натурального існує поле, яке складається з P в степені N елементів. І інших скінчених полів не існує. Тут і далі ми будемо розглядати кілька вкладених полів. Весь час у нас будуть принаймні два поля. Це поле K, яке я буду протягом всієї лекції позначати FQ. Поле F, яке є деяким розширенням поля K. А якщо воно є деяким розширенням, наприклад, степені M, то тоді скільки в ньому буде елементів? Якщо воно є розширенням степеню m, да? Тобто в ньому m базисних векторів, кожен вектор ми можемо помножити на будь-який з q елементів, і всього в ньому буде q в степені m елементів. І ще у нас під кінець лекції виникне ще одне поле, нехай це буде поле E, яке буде розширенням поля F в степені n. Тобто воно буде складатися з Q в степені mn елементів. От я зараз так позначила, і протягом всієї лекції, коли я буду писати поле K або поле F, це я буду розуміти ось оце, що я тут написала. А не якісь абстрактні K і F, а саме оці. Позначення перше. Нехай елемент альфа належить полю F. От що в нас таке. Тоді елементи спряжені з альфа. Елементи спряжені з елементом альфа. Відносно більше спряжених елементів, ніж степень розширення.
того поля, яке ми розглядаємо, над тим, над яким розглядаємо. Немає змісту, бо ці елементи гарантовано почнуть повторювати. Але це, поки ми прибираємо ті елементи, які точно нам не потрібні, але це не гарантує нам ситуацію, коли серед оцих елементів теж не буде однаково. Коли серед оцих елементів можуть бути однакові? Коли альфа належить F, але при цьому належить деякому меншому підполю поля F. Крайній випадок, якщо альфа належить K. Якщо альфа належить K, що ми тоді отримуємо отут? K складається із Q елементів. Тоді альфа в степені Q чому буде дорівнювати? Буде дорівнювати альфа. І якщо альфа належить К, то оцей ланцюжок буде виглядати альфа, альфа і так далі, альфа, і їх тут буде М елемент. Ну, а якщо альфа належить якомусь проміжному полю, наприклад, альфа належить якомусь F у степені D, яке є під полем поля F. А якщо воно є під полем поля F, то як співвідносяться D і M з критерією під полем? D є дільником, голосніше, будь ласка, щоб я бачила, що ви працюєте, то D є дільником M за критерієм під полем. D ділить M. Якщо альфа не належить ніякому меншому підполю, то це означає, що дек альфа дорівнює D. Давайте я тут напишу. Дек альфа дорівнює D. Це буде означати, що ніякому меншому підполю, ніж F у степені D, альфа не належить. Як тоді буде оцей ланцюжок виглядати? Перші D елементів будуть різними. Я зараз випишу. Чи буде альфа, альфа в степені Q і так далі, альфа в степені Q, в степені D мінус 1, вони будуть різними. Тому що інакше, якби тут вже було зациклення, то альфа належало б деякому меншому полю, ніж F в степені D, і степень елемента альфа був би менший, ніж D. А от що буде відбуватись далі? Альфа в степені Q, в степені D. Це що таке буде? Враховуючи ось оце, альфа в степені Q, в степені D, це просто буде альфа. І знову наступний ланцюжок ось такий буде повторюватись. Оце буде альфа і так далі. І знову буде повторення. І в нас буде у цьому ланцюжку, в нас будуть повторюватись ланцюжки довжиною D. А скільки буде таких ланцюжків? M поділити на D. Тобто тут різні D елементів, тут знову D елементів і так далі, і так далі. Тобто напишіть під диктовку у цьому ланцюжку, буде m поділити на d однакових ланцюжків у цьому ланцюжку з m елементів, буде m поділити на d однакових ланцюжків маленьких, і у кожному з маленьких ланцюжків буде рівно d різних елементів. У кожному з маленьких ланцюжків буде рівно де різних елементів. Ну і протилежний крайній випадок, якщо дек альфа дорівнює М, тобто якщо альфа належить, напишу, якщо альфа належить F,
в дужечках можете собі написати, і не належить ніякому меншому підполю. В дужечках. І не належить ніякому меншому підполю. Тоді всі спряжені елементи відносно підполя К будуть різними. Всі спряжені елементи відносно підполя К будуть різними. Так, ліву частину дошки можна витирати? Тепер давайте згадаємо означення мінімального корінного елемента альфа над полем К. Це, можна сказати, незвідний корінок найменшого степеню, коренем якого є елемент альфа. Значить, нехай альфа належить F, і нехай D альфа дорівнює D. Згадаємо, нехай G від X мінімальний поліном елемента альфа. Яка тоді буде степінь цього поліному? Так, я тут напишу над К. Тобто коефіцієнти цього поліному розглядаються з поля К. Альфа належить деякому розширенню поля К степені D. Ну, я напишу, альфа є елементом підполя поля E. І степень розширення того поля дорівнює D. Звичайно ж, D дільник M за критерієм підполя. Яка тоді буде степінь цього мінімального поліному? За означенням степені елемента, степінь елемента і степінь його мінімального поліному однакові і дорівнюють степені розширення, найменшого розширення того поля, над яким цей поліном розглядається, і такому, що це розширення містить елемент альфа. Отже, дек G від X дорівнює D. Альфа – його корінь. І ми вже знаємо, якщо альфа є коренем деякого незвідного поліному, то всі інші корені цього всі інші корені цього поліному, якими будуть? Будуть спряженими з елементом альфа. Отже, альфа. Альфа в степені Q. І так далі. Альфа в степені Q в степені D мінус 1 – це всі корені. Всі корені поліному G. Ці всі корені, ці всі елементи є коренями, ми доводили минулого разу. А те, що більше коренів немає в коріному G від X, випливає з того, що, по-перше, всі вони будуть різними, і, по-друге, G від X має степінь D, отже, над полем у нього не може бути більше, ніж D корені. Тобто коріном мінімальний G від X ми тоді можемо записати так. X мінус альфа на X мінус альфа в степені Q. І так далі на X мінус альфа в степені Q в степені D мінус 1. Тобто в термінах спряжених елементів мінімальний поліном буде виглядати ось так. І якщо вам дається завдання, от вам поле, от вам елемент цього поля, от вам його підполе. Наприклад, є поле К і є поле F, яке є розширенням поля К. Вам задано елемент альфа, який належить більшому полю, і завдання стоїть написати його мінімальний поліном. Що ми робимо? Дивимося, над яким підполем треба цей мінімальний поліном. Нехай над полем К. Тоді ми знаходимо
всі елементи спряжені з елементом альфа, тобто нехай поле К містить Q елементів, ми знаходимо альфа, альфа в степені Q і так далі, доти, доки починаємо зациклюватись. Тобто беремо перші різні елементи. І ось отак записуємо цей полінов. В такому вигляді не очевидно, що його коефіцієнти будуть належати полю К. Але ми будемо впевнені, розкриємо дужки, все перемножимо, згадаємо, що альфа є коренем цього полінову. Старші степені альфа виразимо через молодші, завдяки тому, що вже від альфа дорівнює нулю. І врешті-решт, якщо все зробимо правильно, то дійсно отримаємо поліном, у якого коефіцієнти будуть належати полю К. Більш того, його останній коефіцієнт, наймолодший, а нульове, чому буде дорівнювати? За теоремою Пієра. Чому він буде дорівнювати? Ну, останній коефіцієнт без степенів х, як ми отримаємо? Коли перемножимо оце усе, то він буде дорівнювати добутку оцих спряжених елементів помножити на мінус одиницю в степені d. Правильно чи неправильно? Да? Будемо перемножати мінус альфа на мінус альфа в степені q і так далі. Тобто тут буде мінус одиниця в степені d, а тут буде альфа на альфа в степені q і так далі. Альфа в степені q в степені d мінус 1. Звідки отримаємо? Як наслідок, що добуток спряжених елементів завжди належить тому підполю, над яким ми знаходимо ці спряжені елементи. Належить підполю К. Це, що стосується його останнього коефіцієнта. А що ми можемо сказати про перший коефіцієнт, про старший коефіцієнт? Чому він буде дорівнювати? Він буде дорівнювати аж одиниці, тому що ми так вибираємо, ми так означили мінімальний полінов. Пам'ятаєте, ми будували мінімальний полінов як єдиний унітарний полінов, який породжує деякий ідеал. Якщо він унітарний, то іншого бути не може. Старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Так, а що буде, тобто коефіцієнт А з індексом d буде дорівнювати одиниці. А що ми можемо сказати про коефіцієнт А з індексом d мінус 1? Чому він буде дорівнювати? Згадуємо теорему Вієра. Що з-під вас дається чи десь так? Так, А d дорівнює одиниці, А з індексом d мінус 1 дорівнює. Ну, чому він буде дорівнювати? Біля х в степені d мінус 1, що в нас буде? Як ми отримаємо х в степені d мінус 1? Ми беремо всі скобки, крім одної, з тих скобок перемножуємо х, а з тої одної беремо константу. Потім беремо всі скобки, крім іншої, одної, і так далі, і так далі. І це все додаємо. І що в нас тут буде? Чому дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c? Чому дорівнює коефіцієнт b? За теоремою Вієта. Ви що, ніколи не чули про теорему Вієта? Він дорівнює мінус сумі коренів. Він дорівнює мінус сумі коренів квадратного тричлена у шкільному випадку. В нашому випадку він дорівнює мінус сумі оцих усіх коренів. Тобто він дорівнює мінус альфа плюс альфа в степені q плюс і так далі плюс альфа в степені q в степені d мінус 1. І знову ж таки, оскільки це коефіцієнт полінома над полем K, він теж буде належати К. Подивіться, які ми маємо цікаві властивості спряжених елементів.
Їх добуток належить тому підполю, над яким ми спрягаємо ці елементи. І їх сума теж належить тому самому підполю. Отже, сума. Так, добуток спряжених над К елементів. Належить К. Так. Які є питання до цього твердження і до попередніх висновків? Немає. Це ми повторили означення мінімального полінома. А тепер ми введемо поняття характеристичного полінома, який є нічим іншим, як деяким степенем мінімального поліному. Тобто, якщо ми знаємо мінімальний поліном, то ми легко з нього будуємо поліном характеристичний. Деякі випадки вони співпадають. Так, все зложки переписано. Позначення друге. Менше від того, він може десь тут. А що то за елемент такий буде? Альфа?
який не можна буде вкласти ні в яке менше поле. Що це буде за елемент? Як ми ще можемо сказати, чим він буде характеризуватись? По-іншому запитаю. Можете мені навести приклад такого елемента, який не лежить ні в якому меншому підполі? Приклад елемента, який не лежить ні в якому меншому підполі, тільки в полі F в степені N. Що це буде? Елемент поля? Для любого альфа? Я візьму альфа равно единиці. Це буде генератор мультиплікативної групи F по M зірочкою. Якщо він породжує всі оці елементи, крім нуля, то його вже ніяк ні в що менше не вкласти. Тобто прикладом елементу, для якого мінімальний поліном співпадає з характеристичним, є генератор, або як ми його називаємо, примітивний елемент поля F у степені M. Можете записати зауваження для примітивних елементів поля F, для примітивних елементів поля F характеристичний поліном співпадає з мінімальним. А тепер в мене до вас запитання на якості домашнього завдання. Чи можемо ми сказати, що характеристичний поліном співпадає з мінімальним тоді і тільки тоді, коли альфа є примітивним елементом поля? Тобто ми назвали деякі елементи, для яких вони співпадають. А ще існують якісь інші? Чи існують якісь інші крім примітивних елементів, для яких це виконується? Так. Добре, це ви мені розкажете на практичних заняттях. Якщо, ну і ще що можемо звідси витягти, як пов'язані А нульове у полінома G і B нульове у полінома F. Якщо у нас G від X має бути сума і від 0 до D A і X в степені G, а F від X має бути сума і від 0 до M B і X в степені I, то тоді B нульове дорівнює А нульове в степені M поділити на D, а B в M мінус перше дорівнює M поділити на D А D мінус перше. Так, зрозуміло, чому? Це добуток різних альфа, а0 – це добуток перших d різних елементів, а якщо ми їх перемножимо m на d разів, отримаємо оце. Аналогічно тут a з індексом d мінус 1 – це сума перших d різних елементів, а якщо ми підсумуємо всі елементи, повторюється m на d разів, отже буде ось така рівність. Ну, тут з врахуванням знаку, але що тут буде мінус, то мені знищити. Ну і давайте, мабуть, розглянемо якісь приклади спряжених елементів над різними полями. Для цього зараз побудуємо таке велике поле 16 елементів зразу, щоб там були якісь ці поля. А от у полі F8 будуть якісь поля крім простору. У поля F8 будуть якісь підполя крім простору? Що таке F8? F2 в кубі. Три просте число, які
які в нього дільники? Одиниця і трійка. Отже, під полем буде F2 і саме оце поле F2 в кубі. Тобто немає непростих підполів. А от у полі F2 в четвертому вже дещо цікавіше. Як ми можемо побудувати поле F2 в четвертому? Ми його можемо побудувати двома способами. Точніше, отримаємо ми одне і те ж поле. Ті поля, які різними способами були побудовані, вони які будуть між собою? Ізоморфні. А ізоморфні об'єкти ми не розрізняємо. Ми можемо отримати як фактор кільце за ідеалом, що породжена ідея поліному в якому степені? Якого степені? Четвертого над F2. Або як розширення поля F2 приєднанням кореня у цьому поліному. Тут DF буде дорівнювати DF-альфа дорівнює 4. Ну, мені більше подобається оцей спосіб, цей спосіб. Що нам треба, щоб побудувати поле F2 в четвертій? І взагалі, що нам треба, щоб побудувати поле FP в степені N? Для цього нам потрібно два об'єкти. Щоб побудувати поле FP в степені N, потрібно два об'єкти. Перший об'єкт – це просте поле FP, а другий – незвідний поліном над полем FP n-того степені. В даному випадку нам треба поле F2, яке можна вважати в нас є, і деякий над ним незвідний поліном четвертого степеню. Я минулого разу всі незвідні поліноми четвертого степеню вам написала, коли ми розкладали поліном x2 в четвертому мінус x. Ну, в мене є така підозра, що ви їх вже не пам'ятаєте, тому я напишу один з них. Нехай f від x вирівнює х четвертій плюс х плюс 1. Можете мені перевірити, що цей поліном є незвідним. Перевірити це за критерієм незвідності полінових 2-3 степені вже не можна, бо він 4 степені. Перевіряється це за допомогою системи рівнянь від супротивного. Ну, він незвідний. Альфа його полі, отже альфа четвертий плюс альфа плюс 1 дорівнює 0. Звідки альфа четвертий дорівнює альфа плюс 1. От. І оце поле, яке в нас відкрилося, F2 в четвертій. Буде складати з елементів 0, 1, альфа, альфа плюс 1, альфа квадрат плюс 1, альфа квадрат плюс альфа квадрат плюс альфа плюс 1, альфа в кубі плюс 1, альфа в кубі плюс альфа в кубі плюс альфа плюс 1. Альфа в кубі плюс альфа квадрат. Альфа в кубі плюс альфа квадрат плюс 1. Альфа в кубі плюс альфа квадрат плюс альфа. І альфа в кубі плюс альфа квадрат плюс альфа плюс 1. Тобто всі можливі лінійні комбінації степенів альфа базисними векторами тут будуть елементи 1, альфа, альфа квадрат і альфа в кубі. Пам'ятаєте золотою теоремою з трьох пунктів про просте розширення? Це будуть базисні елементи, отже всі елементи поля утворені як лінійні комбінації з коефіцієнтами 0 та 1 у цих базисних елементів 1, альфа, альфа квадрат, альфа в кубі. Візьмемо елемент альфа. Спряжений до елементу альфа над простим підполем F2. Як будуть виглядати? Скільки їх тут буде? Спряжених до елементу альфа над підполем F2. Їх буде 4, тому що розширення 4-го степені. Будуть вони виглядати?
сказати як альфа, альфа в квадрат, тому що над полем F2 альфа в четверту і альфа в восьму. Ну давайте дивитись. Альфа, як було, так і буде альфа. Альфа квадрат теж як було, так і буде. Воно тут є. А от альфа в четвертому вже отута немає. Але альфа в четвертому, ми знаємо, це альфа плюс 1. А що таке тоді буде альфа в восьмому? Альфа квадрат плюс 1. Правильно, умничка. Тому що альфа в восьмому – це альфа в четвертому в квадраті, а в полі характеристики 2 – піднесення до квадрат, да, і мічна школьника. То буде альфа в квадрат плюс 1. Отже, елементи спряжені до альфа над F2 – це альфа, альфа квадрат, альфа плюс 1 та альфа квадрат плюс 1. Оце елементи спряжені у F2. А ну давайте перевіримо, чи буде їх сума потрапляти у поле F2. Чому буде їх сума дорівнювати? Альфи знищаться, квадрати знищаться, і одинички знищаться, і нічого не залишається. Залишається ми. А потім самостійно, будь ласка, перевірте, напишіть домашнє завдання, перевірити, чи їх добуток потрапляє у поле F2. Чи їх добуток потрапляє у поле F2. Так, добре. Над простим підполем ми розглянули спряжені елементи. Яке іще поле тут можна взяти, щоб розглянути над ним спряжені елементи? Поле F2 в четверті. Яке містить ще під поле, крім F2? За критерієм під поле, воно має містити поле F2 в квадраті. Де воно тут? Треба його ще тут знайти, треба його витягти звідти, де поле F2 в квадраті. Да? Ну, взагалі-то для пошуку спряжених над ним нам не треба його шукати. Але потім ми захочемо додати ці елементи, перемножити і переконатись, що результат потрапляє в те поле. Ну, давайте спочатку знайдемо спряження, а потім будемо думати, де ж у нас там від поле F2 в квадраті. Значить, пишемо F2 в квадраті. Під поле F2. Два в четвертому, і тоді спряжені з альфа над F2 в квадраті. Скільки їх буде? Яка степінь розширення F2 в четвертому над F2 в квадраті? Яка степінь розширення? Два. Значить, їх буде два. Це буде альфа, і альфа в степені 2 в квадраті. Тобто і альфа в четверті, яке дорівнює альфа плюс 1. Альфа і альфа плюс 1. Це спряжені над полем F2. Так. Чому дорівнює їх сума? Альфа плюс альфа плюс 1. Дорівнює одиничку. Це нам ні про що не каже, бо одиничка є і в простому підполі, а просте підполе міститься в будь-якому іншому. А ми ж все-таки хочемо зрозуміти, де тут підполе F2 в квадраті. А от підполе альфа на альфа плюс 1. Це вже альфа квадрат плюс альфа. Отже, один з елементів того підполя повинен мати вигляд альфа квадрат плюс альфа. Повинен належати F2 в квадраті. Так. А хто тоді буде другий елемент у цьому підполі? Хто буде другий елемент у цьому підполі? Ну, мабуть, обернений до нього. Да? А який до нього буде обернений? Домашнє завдання – побудувати поле F2 в квадраті. З чотирьох елементів три ми вже знаємо. Це буде 0, це буде 1, це буде альфа квадрат плюс альфа. І ще тут має бути елемент
до нього обернений, або якщо він сам до себе обернений, таке теж буває, то тут повинен бути якийсь елемент, який нам гарантує замкненість. Якщо ми це доповнимо за замкненістю, що нам, чого нам тут не вистачає? За замкненість. Дивіться, тут повинен бути елемент, який ну, замикає оце коло. І відносно додавання, і відносно множення. Сума оцих елементів відносно додавання, що це буде? Альфа квадрат плюс альфа плюс 1. І оцей елемент має тут бути, інакше що ж це за коло, в якому немає замкненості? Давайте подивимося, чи ми ніде нічого не напомилялися. Тобто, ось оце поле має бути з чотирьох елементів, і вони мають бути взаємно оберненими. Інакше в нас нічого не буде. Давайте перевіримо. Значить, альфа в квадрат плюс альфа. На альфа в квадрат плюс альфа плюс 1. То я запишу так. Альфа в квадрат плюс альфа в квадраті плюс альфа в квадрат плюс альфа. Зрозуміло звідки? Я оце розбила на два додатки, оце на оце, плюс оце на оце. Так, тут у мене буде альфа в четвертому, плюс альфа в квадраті, плюс альфа в квадраті, плюс один, а... Альфа в четвертому. І виходить альфа в четвертому плюс альфа, а поліном у нас... Ні, плюс альфа, плюс альфа. А це якраз і дорівнює одиниці, чудово. Там альфа в четвертому, там для одиниці давай. Ну, то есть, альфа четвертый должно быть плюс один. Самая нижняя стека. Так, сейчас, подождите, да. Альфа, ну, да, альфа четвертый, плюс альфа квадрат, плюс альфа. Это же альфа. Як альфа, вот это поможете на одиночку. Альфа, все правильно. Квадраты пришли, альфа четвертый плюс альфа, альфа четвертый плюс альфа, вот. Подивіться, будь ласка, оце і є підходи з чотирьох елементів поля з восьми. Ось так воно виглядає. Ми і знайшли спряжень відносно того більшого трошки, ніж просте підполя, і побудували саме це підполя. Замкненість все є відносно додавання множення, обернення є, тобто дійсно оця підмножина буде підполя. Так, які є питання до побудови спряжених елементів? Якщо до спряжених елементів питань немає, тоді наступна наша тема. Слід елементу поля над підполем, крапка, властивості сліду. Витирати можна все? Слід елемента поля над підполем, крапка.